Виктор Янукович снова без защиты. Оболонский райсуд Киева согласился на самоотвод госадвоката экс-президента. Виталий Мишечек заявил, что не может выполнять возложенные на него обязанности, якобы из-за особой сложности этого дела. Прокуроры же просили не удовлетворять просьбу защиты. По их мнению, самоотвод – это банальное затягивание процесса. Данное криминальное провадження є особливо складним. Про що говорять матеріали кримінального провадження. Закон України про безоплатну правову допомогу виключає можливість залучення декількох адвокатів одночасно в одному кримінальному провадженні. Ми вважаємо, що це зрив процесу і направлені всі дії на затягування самого процесу. Наступний захисник також, я не можу коментувати, як він буде довго чи недовго. Що це за захисник буде, мені невідомо. Ми всі побачимо 6 вересня.